Зніму ще одне відео. Вже погода, ходить за мною вдова. Положи мені плітку. Не дає проходу. А я ж ніколи тієї плітки в руках не держав. І то вже так причепилося. Ну, у мене таке серце, не можу відказати. Думаю, пойду покладу, попробую, хоч поучуся на чужому. Да прийшов, да подивиться на люди, який я спеціаліст. Півжизні прожив, а не знав, що я плітку вмію ложити. Подивиться на, як чітко я все тут зробив. Страшніший спеціаліст.